На третє пленарне засідання депутати збиралися довго, обранці з групи ЄС «Європейські Суми» не з'явилися взагалі. Лише один її представник завітав, аби зробити заяву для міського голови. Депутатська група вимагає внести питання про відставку секретаря міськради, виконати обіцянку про розпуск виконкому, а також прийняти участь у засіданні «Європейських Сум» щодо вирішення найгостріших питань. Крім того, обранець обвинуватив Олександра Лисенка у кризі, що склалася у міській раді. Ми вважаємо, що ви дискредитували себе на своїй посаді. Саме на вас у цей момент покладена відповідальність за відсутність порозуміння між депутатами міської ради. Саме ви разом з іншими членами виконавчого комітету, які вже два рази проголосували за підвищення тарифу на проїзд у громадському транспорті, несете відповідальність за загострення соціальної напруги серед мешканців міста Суми. Дякую за увагу. Шановні депутати, я прошу Ігоря... Міський голова запропонував, аби депутат подав проект рішення щодо припинення повноважень секретаря міської ради, але цього не сталося. Я вам пропоную, я згоден зараз, без підписи, без нічого, будь ласка, вносьте. Ні, вносьте зараз. Вносьте, я вам даю, будь ласка. Ні, так, ну, беріть, вносьте. Пропонував ось проєкт рішення, шановні, я зараз вношу їх, кажіть, ваші проєкти рішення, якщо вже такий резонанс, якщо ви так вважаєте, що потрібно це зробити, то ось проєкт рішення. Вчора я з депутатами викликав депутатів, кажу, що давайте вносити, я прошу вас підтримати, я буду ініціатором, але хай вони вносять, бо вони сьогодні є виконавці, ініціатори. До речі, ні на жодному проєкту рішення вони не поставили свої підписи. Далі депутати проголосували за внесення чергових змін до міського бюджету. Вони стосуються розподілу субвенцій, аби направити кошти на зарплати освітянам, сім'ям учасників АТО та оплату ремонту шкіл. Також звернулися до Верховної Ради щодо бюджету на 2015 рік. Багато людей звертається, що вони не згодні з тими соціальними скороченнями пільг, які були і з нововведеннями, це і оплата останніх двох класів в загальноосвітніх школах, це і відміна можливості харчування в перших трьох класах в начальній школі, от, і також багато інших соціальних пільг, які скасовувалися або які зменшувалися. Депутати надали дозвіл на індивідуальне будівництво багатодітній родині, але не підтримали виділення ділянок деяким учасникам АТО, посилаючись на невідповідність проєктів рішення законодавству. Міський голова зазначив, сьогодні земельні ділянки виділяються лише сім'ям загиблих, а після розроблення мерією усієї проєктної документації учасники АТО самі визначатимуть тих, хто має отримати землю. Під час засідання депутати розглянули понад 100 питань. Наступна сесія відбудеться 28 січня 2015 року. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ.